Тільки Ісус Христос рятує. Вона породить сина і дасть йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Матвій 1:21. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Іван 3:16. Каже йому Ісус: «Я дорога, і правда, і життя, ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене». Іван 14:6. Немає ні в якому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би ми мали спастися. Дії 4:12. Бо я передусім передав вам те, що я також отримав. Що Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням, і що Він був похований, і що Він воскрес третього дня згідно з Писанням. 1 Коринтян 15, від 3 до 4. Ньому ми маємо відкуплення через Його кров. Прощення гріхів за багатством Його благодаті. Ефесянам 1, 7. Є чотири істини, які ми повинні повністю зрозуміти. 1. Бог вас так сильно любить. Він хоче, щоб ви мали вічне життя на небі з Ним. Бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Іван 3:16. Він хоче, щоб ви мали повне і змістовне життя з Ним. Злодій приходить красти і вбивати і нищити. Я прийшов, щоб вони мали життя і щоб мали з надлишком. Іван 10:10. Зважаючи на це, багато людей не відчувають осмисленого життя і не впевнені, чи мають вони вічне життя, тому що 2. Людина грішна за своєю природою, тому він відділений від Бога. Всі згрішили, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлянам 3:23. Погрошолюбство є корінь усіх зла. 1 Тимофія 6:10. Заплата за гріх – смерть. Бо заплата за гріх – смерть. Римлянам 6:23. Біблія визначає два види смерті – фізична смерть. І як людям призначено один раз померти, а потім суд – Євреям 9:27. Духовна смерть або вічне відділення від Бога в пеклі, а грізним і невіруючим, огидним і вбивцям, і розпусникам, і чарівникам, і ідолопоклонникам, і всім брехунам їхня частка в озері, що палає огнем і сіркою. Це друга смерть. В'явлення 21:8. Що людина відділена від Бога через свій гріх, яке рішення цієї проблеми? Часто думаємо, що рішення є релігія, добрі справи та хороші манери. Але є лише одне рішення від Бога. 3. Ісус Христос – єдиний шлях до неба. Це Божа декларація. Каже йому Ісус: «Я дорога, і правда, і життя, ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене». Іван 14:6. Він повністю заплатив за наші гріхи. Бо і Христос одного разу постраждав за гріхи, праведник за неправедних, щоб привести нас до Бога, будучи убитий тілом, але оживлений духом. 1 Петра 3:18. В ньому ми маємо відкуплення через Його кров, прощення гріхів за багатством Його благодаті. Ефесянам 1:7. Він має обітницю вічного життя. Хто вірує в Сина, той має життя вічне, а хто не вірує в Сина,
Той життя не побачить, але гнів Божий перебуває на ньому. Іван 3, 36. Бо заплата за гріх – смерть, але дар Божий – життя вічне через Ісуса Христа, Господа нашого. Римлянам 6, 23. Чотири. Нам потрібно вірити в Ісуса Христа, щоб спастися. Наше спасіння відбувається завдяки Божій благодаті через віру в Ісуса Христа. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це дар Божий. Від діл, щоб ніхто не хвалився. Ефесянам 2, від 8 до 9. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Римлянам 10, 13. Молитва грішника. Моліться про це з вірою, Господи Ісусе, щиро дякую Тобі за те, що любиш мене. Я зізнаюся, що я грішник і прошу у Вас прощення. Дякую за Твою смерть на хресті, поховання та воскресіння, щоб заплатити за всі мої гріхи. Я довіряю Тобі як своєму Господу і Спасителю. Я приймаю Твій дар вічного життя і віддаю Тобі своє життя. Поможи мені виконувати всі Твої накази і бути приємним в Твоїх очах. Амінь. Якщо ви довіряли Ісусу Христу, з вами сталося наступне, тепер ви маєте вічне життя з Богом. Це воля того, хто послав мене, щоб кожен, хто побачить Сина і увірує в Нього, мав життя вічне. І я воскрешу Його останнього дня. Іван 6:40. Усі твої гріхи були оплачені та прощені. Минуле, теперішнє, майбутнє. Але цей чоловік, принісши одну жертву за гріхи навіки, сів по правиці Бога. Євреям 10:12. Нове творіння в очах Бога. Це початок вашого нового життя. Отож, коли хто в Христі, той нове створіння, старе минуло, ось усе стало новим. 2 Коринтян 5, 17. Ти став Божою дитиною. А всім, хто прийняв Його, дав владу синами Божими стати тим, хто вірує в ім'я Його, Івана 1, 12. Добрі справи не є для нас способом спасіння, а доказом або плодом нашого спасіння. Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив, щоб ми в них ходили. Ефесянам 2:10. Бережи вас Бог.